Тернопільські водії обурені зміною руху у мікрорайоні «Дружба». Розповідають, що раніше їздити перехрестям було непросто, але ця ділянка дороги не є найскладнішою у Тернополі. А до нової організації руху доведеться довго звикати. Стрілок ніяких нема, знаків попереджувальних нема. Ніхто не попереджував про ту дорожню ситуацію, що там буде. Це, коротше, бардак. Ну як ви їхали? Як я їхав? По розмітці чи по чому керувалися? Чи по старинці як їхати? Я по розмітці, але дуже тяжко. Дуже тяжко. Таке враження, ніби її по п'яні малювали. Абсурдно. Не знаю, скільки тут треба і що вживати, щоб таку розмітку намалювати. Це всі водії возмущаються. І головне, що намалювали вночі, а зранку вже стоять ті палички чарівні і вже махають кожного по повній програмі. Змінювати рух, а саме наносити горизонтальну розмітку, почали ще 9 жовтня вночі. Саме вночі, розповідають у відділі технічного нагляду Тернопільської міськради, аби не створювати незручностей для водіїв вдень. Відповідно, зробити усе за одну ніч неможливо, переконує Олег Вітик. Тому з 9 жовтня щоночі фахівці будуть працювати і логічно завершувати зміну організації руху на перехресті вулиць Мазепи, Львівська, Бережанська, Кривоноса. Вся горизонтальна розмітка практично завершена. Залишилося нанести рух по смугах, стрілами вказати напрямки руху і 6 пішохідних пішоходів. Значить, практично сьогодні десь 7 години вечора, думаю, до години 12 ми завершимо повністю горизонтальну розмітку. Плануємо на завтра повністю готові всі дорожні знаки. Влаштування дорожніх знаків на стойках, на розтяжках завершити буквально в найкоротші терміни. І світлофорні об'єкти, ну, згідно розпорядження міського голови, ми плануємо завершити до середи. Відтепер поворот направо з вулиці Мазепи на Львівську буде закритим. Аби повернути на Кутківці, треба проїхати ще кілька метрів до Бережанської, тоді повертати за трикутником. Через закритий поворот перенесли і зупинку громадського транспорту. 17-й, 23-й та 25-й автобуси будуть зупинятись за пішохідним переходом на вулиці Львівській. Друге нововведення, що з вулиці Львівської виїжджати на вулицю Мазепи, зробили ми 3 смуги. Права смуга – поворот на Бережанську, середня смуга – йде тільки прямо на вулицю Кривоноса, і ліва смуга – тільки поворот наліво на Мазепи, до центру. Аналогічна ситуація з виїздом з вулиці Кривоноса. Також одна смуга йде прямо і наліво на Бережанську, і друга смуга йде тільки направо на вулицю Мазепи. По вулиці Мазепи йде повністю рух такий, як був. Прямо на Бережанську і прямо і наліво на вулицю Кривоноса. Так буде зручніше? Так буде набагато зручніше. І ми розширили, ми зробили по 2 додаткові смуги, що просто розвантажить потік автотранспорту. Змінений рух допоможе суттєво розвантажити дорогу, переконує Олег Вітик. Підтримують нове впровадження і в Державтоінспекції області. Там сподіваються на зменшення кількості аварій на цьому перехресті. Перехрестя саме Мазепи, Львівська, Кривоноса і далі Бережанська, воно досить проблематичне. Тому що до даного часу вулиця Мазепи та Бережанська, вона рахувалась головною, і виїзд з вулиці Кривоноса і з вулиці Львівської, і саме проїзд цього перехрестя був досить небезпечний. Тобто великий потік транспорту, і водії сталося якось один перед другим проїхати дане перехрестя саме з вулиці Кривоноса і з вулиці Львівської. Це раз. По-друге, виконання лівого повороту, правого повороту, який, значить, перш за все, від зупинки від'їжджають транспортні засоби загального користування, і плюс на вулицю Львівську виконується правий поворот з вулиці Мазепи. Також виникали ряд конфліктних ситуацій. Неодноразово на цьому перехресті було ряд автопригод. Ну, це були пов'язані і з наїздами на пішоходів, і також під час роз'їзду проїзду перехрестя. Були з матеріальними збитками, були і з потерпілими. Завершеною зміна руху буде тоді, коли встановлять дорожні знаки, нанесуть ще 6 пішохідних переходів та встановлять 4 світлофори. Це планують зробити до 17 жовтня. Загалом ремонт кількох доріг на цьому перехресті та повністю зміна руху обійдеться міському бюджету майже у 2 мільйони гривень.